Оригинальным способом поздравить с Новым годом Кивалова решились музыканты небезызвестной одесской рок-группы «От винта». Так, в канун новогодних праздников в сеть был выложен крохотный клип, где прослеживается ясный и недвусмысленный намек. На видео смонтирован эпизод, в котором во дворе главной резиденции коррупционера происходит взрыв динамита. Саме у такий спосіб звинувачують у незаконних діях музикантів гурту «От Вінта», дописувачі у Фейсбуці. Втім, невдоволення викликають не рівненські отвінтісти, а якісь дублери із Одеси. Звинувачують не нас, а звинувачують, я так зрозумів, фейковий гурт, який називається так само «От Вінта», але в оригіналі гурт «От Вінта» пишеться латиницею великими літерами. От, а в Одесі, як себе там називають, зараз я так зрозумів, якийсь гурт з одеською пропискою. От пишеться російськими літерами, тобто «От Вінта», тим більше там перша заглавна в них велика, потім маленька, зовсім неправильно. Тобто це фейк. Натомість новорічне привітання, яке привласнили одесити, справа рук рівненських музикантів, запевняє фронтмен гурту «От Вінта». Маєте зрозуміти, що цей вибух, який на відео є, він не справжній. Тобто ми кинули муляж, але шкода, що він не підірвався. Тобто, звичайно, муляж він не підривається. Соліст гурту Юра Журавель не приховує, з фейковим одноіменним гуртом проблему вирішуватиме. Втім, не сам, а за допомогою кваліфікованих фахівців. Вже прийшов час ласкового мая. От, коли можна було робити по декілька складів, я просто розумієте, що, наприклад, цього року у нас набагато менше корпоративів стало і концертів. Тепер ми зрозуміли, чому. Вони відбирають в нас хліб. Просто у нас зараз дійсно проблеми. Дякуємо дуже Одеському автомайдану, який взявся за цю справу і шукає цей гурт двійників. І два адвокати. Один рівненський, один одеський взялися за цю серйозну справу. Відомий рівненський гурт «От Вінта» кажуть, ні в якому разі не сприймають вихідки одеситів як додатковий піар, а навіть просять про допомогу. Музиканти шукають інформацію про двійників та їхні контакти. Та кажуть, навіть дрібна інформація може змінити хід пошуку. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.